В одній з житлових квартир міста сталося загоряння. В день 20 лютого до Южницької пожежної частини надійшло повідомлення про задимлення у під'їзді за адресою Шевченка 1. Про пожежу рятувальникам повідомили сусіди. Хазяїв квартири вдома не було. Гасіння відбувалося теж за їх відсутності. Провів особисто розвідку, піднявся на 4-й етаж. Було при розвідці виявлено, що двері металеві, потрібно було скривати, так як на місці пожежі не знаходився хазяїн квартири. Вскрили двері, також після того було виявлено возгорання піші на плиті. Провели гасіння пожежі та зібрали там все. Включались в апарати захисту дихання та зору. І таким способом проводили гасіння пожежі. З пожежою рятувальники впоралися протягом 10 хвилин. До процесу гасіння було залучено 4 працівника пожежної частини. Як зазначили рятувальники, ушкоджень зазнала тільки газова плита.